Ми сьогодні, у нас така, знаєте, мирна акція, показати, що нас насправді є досить багато, і що потреби наші є важливі, і що ми об'єднані батьки між собою, і нам ще тільки зовсім трошечки треба, це підтримка влади. У нас 48 дітей по списку, які завтра вже готові йти в цей центр денного догляду. Він потрібен для того, щоб наші діти спілкувалися і вели звичайний образ житті, як і всі здорові люди. Людоночка, навіщо вам потрібен цей центр денного перебування? Общатися, гуляти, спілкуватися. Мені навіть разом з дітками. Я не можу сидіти одна. Я люблю дружити з друзями. Тому денний догляд – це така крайня необхідність для наших родин. Це дозволяє бути активними батькам і корисними нашій громаді загалом. Тобто батьки зможуть працювати. Дитина буде доглянута, а мама зможе піти на роботу, платити податки і знаєте, не висіти на шиї у держави. Ми мали ці 3 роки тісну, так назву, співпрацю з обласною адміністрацією, але, на жаль, результатів вона ніяких не дала. Да, і нас так дуже культурно попросили перейти до міської ради. На сьогоднішній день наші перемовини йдуть з пані Вікторією Валентиною Краснопір. Так, дійсно, ця проблема існує, вона об'єктивна. Дійсно, мами потребують такої послуги денного догляду, і вона виникла не вчора. Ця проблема вже така досить довготривалий час, вона знаходиться в стадії розгляду. Але я вважаю, що зараз ми можемо говорити, що ми підійшли до стадії такого, якби, початку її практичного вирішення. На сьогоднішній день розроблено проєкт рішення виконавчого комітету міської ради про конкурс. Ось цей документ, він зараз в стадії візування на надання соціальних послуг з денного перебування дітей. Ми довізуємо буквально сьогодні до кінця дня цей проєкт рішення, і будь-які зацікавлені юридичні особи, недержавні або фізичні особи-підприємці, якщо вони мають певні потужності і можливості і можуть забезпечити саме той перелік послуг, який ми тут виписали, вони можуть подавати на документи на конкурс, всі їх пропозиції будуть розглянуті і найкращі пропозиції, звичайно, що будуть визнані переможцями. Зі слів заступника міського голови Вікторії Краснопір, ми дізналися, що вже сьогодні увечері на офіційному сайті Житомирської міської ради з'явиться проєкт оголошення про конкурс на отримання коштів з міського бюджету для здійснення заходів, спрямованих на організацію Центру денного догляду за дітьми з інвалідністю. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, UA Житомир.